Знайомтесь, це український Гамлет. Так свої картини підписує харківський художник, стріт-арт-роботи якого стали візитівкою Харкова. Щоправда, псевдонім Гамлет складається із двох слів, що в його розумінні означає «шум часу». У Хмельницькому він вперше. В арт-центрі «Масло» Гамлет Зіньківський презентував одразу дві окремих теми. Автопортрети – це 21 картина у чорно-білих тонах. Ще одна форма оповіді про свою любов до світу і про себе в ньому. Втім, Гамлет руйнує уявлення про автопортрет як творче бачення власного відображення у дзеркалі. Вот эта серия – это какие-то просто личные короткие переживания, которые я оставлял, фиксировал себе какие-то состояния, мысли. И я думаю, что через эти мысли люди могут увидеть что-то свое, что-то обязательно должно откликнуться в человеке. «Шмат землі» – історія трьох поколінь однієї родини. І знову без портретів. Кусок земли – это одна цельная история, над которой я думал уже много лет. Это были просто размышления о нашей земле, чем она покрыта, какая история с ней происходит. Это достаточно грустная история. В какой-то момент меня пригласили сделать работу для киевской выставки, которая называлась «Эволюция». И меня как-то эта идея эволюции, я стал думать про Землю и понял, что пора все эти мысли разрозненные объединить в одну историю. Проект Гамлета у Хмельницькому – це перехід від стріт-арту до камерної форми творчості. Для мене це дуже аскетичний, спокійний проект, але ось ця сірість, вона означає те, що все насправді сіре. І Гамлет, наскільки ми знаємо його як особистість, він надзвичайно життєрадісна особистість. І ось оця позиція, в якій перебуває я, коли я знаю, який художник, і те, що він робить, це додає якихось додаткових сенсів до того, що ми тут можемо бачити. Побачити автопортрети «Шмат землі» можна буде до 27 грудня. Вхід вільний. Ірина Аріон, Наталка Захарчук, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.